Позбутися головного болю буває непросто. Ти йому... Auf Wiedersehen. Він не йде. Намагаєшся відігнати. Auf Wiedersehen. Та він не поспішає. Що ж робити? Афідамакс у рожевих таблетках. Спрямовано діє на біль. Завдяки максимальному вмісту активної речовини. Афідамакс. Скажи болю... Auf Wiedersehen, біль. Auf Wiedersehen. Запитай про акцію з подарунком в аптеці. Шонен.